Ще минулого року Денис був учасником турніру юних хіміків. Цьогоріч член журі, студент Київського національного університету. Каже, що досвід, який отримав на змаганнях, знадобився в університеті. Знання, які надаються на турнірі, вони допомагають розвивати кругозір практичної хімії. Звичайно, на ЗНО це мені не сильно допомогло, проте зараз в університеті це доволі сильно допомагає. Це дозволяє мені орієнтуватися в тих темах, які не орієнтуються інші студенти, які не мали цього досвіду. 13-річна Софія приїхала на турнір до Тернополя з Харкова. Школярці подобається виконувати цікаві нестандартні хімічні завдання, а окрім того, знайомитися з однодумцями і знаходити друзів. Каже, такий вид змагань найкращий з усіх, на яких бувала. Мы готовим доклады, потом тренируемся говорить, ну, то есть как оппонировать, как рецензировать, потому что многие вот ошибочно считают, что турнир – это чисто знания химии нужны для турнира, но это не так. Еще нужно уметь говорить, нужно, чтобы была поставленная речь, а это достаточно сложно. Вот, поэтому большинство команд, помимо того, что уделяют достаточно много времени на доклады, потому что у нас целых 15 задач и только 3 отказа, то есть по сути 15 минус 3 – это 12. То есть 12 задач должны быть досконально сделаны. Вот, и помимо этого еще готовятся. За ініціативи доцента Українського державного хіміко-технологічного університету Вадима Коваленка на турнір приїхав студент з Мексики. Його завдання – вивчити суть змагань і вже наступного року долучити до них мексиканських школярів. В Мексиці немає такого типу турнірів. Є лише олімпіади, в яких я особисто брав участь. Я дуже задоволений тим, що приїхав. У мене особисто сильні враження від турніру. Я побачив те, що команди хочуть вчитися. Вони люблять хімію, люблять турнір. Вони хочуть перемагати і хочуть знати більше. Учасники 18 команд опановують ті завдання, яких немає в навчальній програмі, а також вчаться відстоювати власні рішення, кажуть організатори турніру. Рішення задач не є тривіальне, не таке типове, як завжди, що там порахував, має вийти 2,5. У нас такого немає, задачі не розрахункові, а логічні, і потрібно думати, шукати літературу, цікавитися інформацією. Оцінюють змагання доктори і кандидати хімічних наук, викладачі університетів, вчителі шкіл та студенти. Марта Журавель, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.